Лідія мешкає в будинку, який зазнав пошкоджень під час чергових російських обстрілів. Каже, вдячна миколаївським комунальникам, які вчасно локалізували наслідки, а також івано-франківцям, які зашивали фанерою вибиті вікна. Взагалі такі молодці, внимательні, дуже оперативно і дуже швидко заділили повністю всі вікна. У нас повністю з одної сторони кришу зняло. Ну і ще просьба, чтобы помогли, сейчас дожди начинаются, чтобы местные власти, департамент обратил на нас внимание и помогли с ремонтом крыши. Працівник комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Микола Харук, що з Івано-Франківська, говорить, приїхав допомагати жителям Миколаєва в якості добровольця. В принципі, ваш голова, міський голова, звернувся до нашого міського голови з просьбою допомогти. Директор комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Василь Скиданчук показує інструменти, які сьогодні знадобляться для роботи. Пила, молоток, перфоратор – це не весь арсенал івано-франківців. У нас приїхало 21 чоловік, це з 6 комунальних підприємств міста, це управляюча компанія «Комфортний дім», це дорожники наші, муніципальна дорожна компанія, «Водоепотехпром», «Теплокомуненерго», «Локомотиворемонтний завод», «Міськсвітло». Кількість витраченого часу залежить від об'єму робіт на об'єкті. Матеріали для роботи надає миколаївська влада. Василь каже, це відрядження, які їм оплачують безпосередньо підприємства, на яких вони працюють в Івано-Франківську. Ми приїхали 19 вересня і будемо перебувати в Миколаєві 14 днів. І сьогодні зашиваємо вікна, які були пошкоджені і раніше. Тобто, багато випадків, що немає людей вдома. Тому такі роботи ми проводимо з спецтехніки, з вулиці. З нами постійний координатор міської ради. Більшість випадків просто надає нам адреси і з нами практично постійно на місці. Заступник начальника управління департаменту ЖКГ Володимир Ніколайчук говорить, станом на сьогодні в місті працює 32 бригади. Є наші бригади, які відносяться до наших комунальних підприємств, і є також підрядники їх, то є ті гості, яких ми запросили. На сьогоднішній день відгукнулися два міста, це Івано-Франківськ та Одеса, відгукнулася асоціація міст. І працюють так само наше комунальне підприємство «Пілот» та комунальне підприємство «Бриз». В середньому в день працює близько 150 людей. Відповідно до плану на день чи тиждень визначається, в яких локаціях потрібно більше людей, а де техніки. В планах закінчити більшість робіт з підготовки до опалювального сезону до 15 жовтня. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.